Це кадри фінального поєдинку чемпіонату світу з параармреслінгу, під час якого тернополянин Володимир Гродзік здобув золоту нагороду. Змагання відбувалися в Молдові. У ваговій категорії понад 85 кілограмів боролися, крім Володимира, ще 5 спортсменів. Володимир у фіналі переміг багаторазового чемпіона світу з Грузії Ніку Куртанідзе. Боролися спортсмени на праву руку. Це було досить важко, так, бо зіопис, хоч ми з ним боролися в майопі в фіналі, то він достатньо піднабив, бо він відповідно готувався на мене, так я й на нього. От, тому так вийшла суперська в роботі запекла. Така гарна боротьба вийшлася. Фінал вийшлася такий драматичний, емоційний. От. Ну, мені сподобалося. Щоб отримати перше місце, мені потрібно було виграти фінал, а потім суперфінал. Оскільки ми боремося за двох поразок, то мені необхідно було йому задати дві поразки. От. І тому я в фіналі в нього виграв, ну, в мене вийшлося похова, але в суперфіналі я його переміг, ну, за допомогою сили. Тренування у Володимира Гродзіка тричі на тиждень. Більшу частину вправ виконує за цим столом. Базову вправу на боковий межин і на кіст. Це базова вправа на загальний розвиток м'язів, які потрібні при боротьбі. Крім спеціалізованих вправ за столом, ще потрібно виконувати загально розвиваючі вправи для загального розвитку тіла, наприклад, біцепс і все інше. Крім фізичної підготовки, Володимир Гродзік бореться на руку з іншими спортсменами. Цього разу його партнер – чемпіон світу з армреслінгу серед професіоналів Олег Петренко. Починаю підготовку без пряма пороти, який буде весною, і, можливо, я виберуся на всесвітні ігри. І ми, звісно, буде пізніше чемпіонат світу, на якому я сподіваюся поповнити те, що вдалося цього року. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.